Майже півмільярда гривень на стартапи. Відсьогодні креативні бізнес-ідеї можна подавати на реєстрацію до фонду стартапів. Про початок програми оголосив прем'єр Олексій Гончарук. Максимальна сума, яку готова надати держава під один проект – 75 тисяч доларів. Фонд фінансуватиме майже всі сфери, окрім азартних ігор, виробництва небезпечних речовин, алкоголю та тютюнових виробів. В зоні особливої уваги – інновації та IT-технології. Головна умова – проект має бути 100% українським. У майбутньому, як пояснив прем'єр-міністр, до фонду будуть залучати і спонсорські небюджетні кошти. Метою в даному випадку, яку ми переслідуємо, є більша кількість українських стартапів, які зареєстровані в Україні, реєструють свої продукти в Україні, стартують з України і можуть повноцінно називатися українськими єдинорогами. Ми фінансуємо не процес, а результат. Тому цей фонд створений саме так, як показали результати фонди. Ще раз от ми брали для себе і французький, і ізраїльський досвід як ключові досвіди, коли максимально скорочений шлях прийняття рішення і отримання коштів конкретними командами, максимально деполітизовано цей відбір.